Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Вночі непідконтрольні збройні формування зенітних установок ЗУ-23-2 та стрілецької зброї двічі обстріляли позицію українських військовослужбовців поблизу населеного пункту Щастя. О 4.15 обстріляно блокпост наших сил поблизу Станичного Луганського. Мінометний вогонь вівся по населеному пункту Мар'їнка та по позиціям українських військовослужбовців в районі кургану Могилогостра. Загалом за добу здійснено понад 30 обстрілів. Ці обстріли локалізовані в двох точках – поблизу населених пунктів Дебальцево та Щастя. Обстановка в Маріуполі та інших районах, де відбувається антитерористична операція, під контролем сил АТО.